каже Захарова у своєму стилі такому пропагандистському, що київський режим замислює цинічну провокацію проти свого населення, а пов'язана вона начебто з руйнуванням дамб дніпровських водосховищ. Іншими словами, Захарова пригрозила ударом по київській ГЕС Канівському водосховищу. Пане Олександре, як ці заяви сприймати? Чи можна сказати, що якщо, наприклад, Захід переходить умовні червоні лінії, так, із різними дозволами, із розширенням НАТО, то і Росія може переходити будь-які червоні лінії. Хоча ми вже бачили удари і по ГЕС, і ми бачили Херсонщину. Чого чекати від Росії знову? Вони не зможуть повторити Каховську ГЕС, не зможуть повторити терористичний акт, який реалізували на Новій Каховці. Чому? Тому що удари з використанням ракетної зброї, яка є в наявності у Росії, вони можуть пошкодити ті об'єкти, про які говорила Марія Захарова, військова злочинниця, так само, як і усі інші російські офіційні представники. Але пошкодження можуть бути критичними, навіть так, але не катастрофічними. І повторити трагедію Каховської ГЕС досить складно. І чому? Тому що для такої структури потужної повинен внутрішній вибух, внутрішня ініціація, внутрішня детонація. Тобто це повинен бути потужний заряд, який закладено безпосередньо всередину самого такого об'єкту. Росія не може цього реалізувати. Вона може наносити ракетні удари, але як вона буде їх пояснювати, що це Україна сама себе обстрілює? В сучасному світі, коли усі траєкторії польотів ракет фіксуються, коли прокладаються траєкторії, маршрути і так далі, і таке інше. Ну, на мій погляд, все ж таки, це більш спроба залякати, залякування, спроба шантажа, до чого і робить Росія. І це схоже так само, як і з ударом по медзакладу Ахмадет. Чому? Тому що Ахмадет – це фактично шантаж вбивством дітей. Це заява, що ми будемо вбивати ваших дітей і далі, якщо ви не підете на перемовини з нами. Якщо ми не припинимо вогонь на наших умовах, ми будемо наносити удари і надалі по медзакладах, які захищені, до речі, Женевською конвенцією. Але хіба ж Росію це цікавить? І заява Захарової щодо ГЕС і водосховищ, то це фактично натяк на те, що ми будемо ще й становити таку загрозу по знищенню таких об'єктів, скоріш з нами домовляєтесь. Це дуже схоже саме з тією концепцією, яка була обрана Росією останні місяці, погрожувати та змушувати нас йти на перемовини з нею. Але якщо ти відчуваєш себе впевненим, що ти захопиш там всю лівобережну Україну, що ти дійдеш до Києва, і все те, що ти захопиш Харків, Одесу, Дніпро, Запоріжжя, хіба ж ти будеш домовлятися про мир? Хіба ж ти будеш саме постійно натякати та тиснути на свого супротивника, щоб він з тобою домовлявся обов'язково на твоїх умовах? Ні. Росія відчуває те, що вона виснажується. І так само, як вони напередодні саміту миру в Швейцарії розпочали наступальні дії в Харківській області, які закінчились для них повним фіаско та катастрофою, ми це бачимо. Але вони таким чином намагалися продемонструвати напередодні великого міжнародного заходу, намагалися продемонструвати, що ми можемо собі це дозволити, ми можемо наступати, ми можемо відкривати нові фронти. Захочемо зараз, відкриємо Харківський, потім Сумський, Чернігівський і взагалі Київ 2.0 влаштуємо. А ні, вийшло навпаки. Напередодні саміту НАТО вони влаштували масштабний терористичний акт в Україні. Хочемо вбивати українських дітей, будемо вбивати. Домовляйтесь з нами, ось ми відкриті, тільки на наших умовах. І вони продовжують на це натякати. Тобто в концепції загального терору нічого не змінилось. Вони дітей як вбивали, вбивають, так і будуть вбивати. А вони як створювали терористичні прецеденти, так і будуть їх створювати надалі. Вони як наносили ракетні удари, так і будуть наносити надалі.
Але вони намагаються придати цьому гіпертрофованого значення, мовляв, це найгірше, що тільки ви могли собі побачити. Давайте домовляйтеся з нами скоріше, тому що вони відчувають свій кінець. Щодо НАТО і результатів саміту в Вашингтоні, чи якщо читати так західну пресу, то, наприклад, Foreign Policy каже, що НАТО допомагає Україні боротися, але не перемогти. І, мовляв, цей саміт виявив ось таку головну суперечність у стратегії Заходу. Політикове видання пише, що нам лише заспокоюють наші пошарпані нерви, але, тим не менше, Зеленський по завершенню саміту каже, що ми стаємо на крок ближче до НАТО. Але ось наступні кроки цікаво, наскільки вони мають бути широкими, великими і довгими. Пане Олександре, якщо говорити про висновки, все ж таки можна сказати, що це максимум, що ми могли отримати, або максимум, що нам міг сьогодні дати Захід? Ну, а що могло б бути більше? Вступ в НАТО? В НАТО не буде вступу України, допоки ми не переможемо війні, не повернемо свої кордони 91-го року. Без кордонів 91-го року ми не зможемо вступити в НАТО. Все дуже просто. Але і ми не хочемо зупинятися, нам потрібна повна територіальна цілісність. В принципі, чи ми максимум отримали, треба дивитися по реакції росіян. У росіян реакція яка була? Ну, що Україну, там хтось говорив, що Україну кинули. А російські там різні пропагандисти заявляли, ну не взяли Україну знову в НАТО, а вони так чекали, знову їх... їм не дозволили стати членом Північно-Атлантичного альянсу, типу їх перемога. Але більш, скажімо так, ті росіяни з умовно-експертної середовища, які там зберегли ще мінімум аналітичних здібностей, вони говорять, ви знаєте, в принципі, це найгірше, що може бути для нас, те, що відбулося на саміті в НАТО. А чому? Було прийнято доволі так велику декларацію ювілейну, і в цій декларації ювілейні не так багато було сказано про те, чого досягло НАТО, досяг Альянс за останні 75 років, які там перспективи. Майже вся декларація присвячена війні в Україні. Майже вся. Особливо один розділ, він взагалі тільки про Україну. А в інших вона постійно згадується. Ось цю частину росіян, які більш-менш можуть аналізувати ситуацію ще адекватно, хоча і є також пропагандистами, але їх більш за все засмутило 15 розділ, в якому йдеться про створення NATO Security Assistance and Training for Ukraine. Це служба допомоги по підготовці в питаннях безпеки для України, саме Північно-Атлантичного альянсу, яке пов'язано з підготовкою наших військовослужбовців країн НАТО як в військовому плані, так і технічному, а також військово-технічна допомога, яка буде створюватися для яка буде відбуватися для українців, а також Joint Analysis Training and Education Center, тобто створення центру, який це мета якого цього центру саме аналіз бойових дій та формування сценарію розвитку подій як для підрозділів НАТО, так і для української армії. І розгляд сценаріїв, поєднання між собою, взаємодії, синхронізації дій як натівських військ, так і українських. Тобто більш глобальний такий стратегічного рівня вже аналітичний центр. І у росіян нічого подібного нема взагалі. Замість того, щоб намагатися віддалити Україну від НАТО, навпаки, Україна розширює свої контакти з НАТО настільки, як не жодна з країн раніше, які там намагалися вступити в Північно-Атлантичний альянс. Окрім цього іншого, для росіян стало шоком це третій розділ. Справа у тому, що в третьому розділі йдеться про протидію НАТО міжнародному тероризму. І це, в принципі, стандартна в будь-якій декларації НАТО, стандартний пункт, де завжди йде мова про те, що країни НАТО повинні об'єднуватися в боротьбі з міжнародним тероризмом. Але є нюанс. Вперше, на дипломатичному, стриманому рівні, Росію називають країною-терористом, заявляючи про те, що міжнародний тероризм і російська загроза – це не просто на однаковому рівні,
а на рівні співпраці з агресором. Тобто вони фактично дуже дипломатично, але це вперше, коли Росію називають ось так завуальовано, але країною-терористом. Країна-терорист. І для майбутнього розвитку ось саме такого формулювання, ну це перший крок. Далі буде більш такі явні заяви та більш явні формулювання. Ну і звісно ж, на завершення треба звернути увагу на 40 мільярдів євро бюджету допомоги Україні. Тобто наратив Росії про те, що країни НАТО, Європа, міжнародне суспільство, вони втомилися від України, від війни в Україні. Усі хочуть, щоб воно завершилось вже миром. Повинні перемовини з Росією, звісно ж, на умовах Росії. А тут НАТО надає 40 мільярдів євро. І це не мінімальна, це, до речі, мінімальна межа, може бути і більше протягом 2025 року. А тобто ніхто не втомився, усі будуть максимум прикладати зусиль для того, щоб Україна дійсно перемогла в цій війні. І той, хто проаналізував цю декларацію більш детально, він зрозумів, що для Росії це найгірший випадок, який міг статися, найгірші наслідки, які могли статися по результатам такого заходу.